Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними смачними рецептами. Сьогодні будемо готувати смачну закуску з креветок, спаржі і яєць.
Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смачну закуску. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, якщо вам сподобався цей відеорецепт. Смачного та продуктивного вам дня!